Інформаційний день на п'ятому каналі триває. В студії працює Ярина Матвіїв. Про ситуацію з коронавірусом на Львівщині, зокрема те, що відбувається в районах, будемо говорити далі. З гостем нашої студії пан Мирослав Тимус, лікар-хірург, голова профкому Бродівської центральної районної лікарні, до нас завітав. Пане Мирославе, доброго дня, вітаємо вас. Доброго дня. Ну, власне, маємо ситуацію, що Бродівщина в помаранчевій зоні, так, по приросту коронавірусу, і за останню добу понад 30 нових випадків інфікування, тобто досить такий ріст стрімкий зберігається. Розкажіть, будь ласка, що відбувається насправді в районі? З 14 числа, 14.09, Бродівський район був введений в помаранчеву зону в зв'язку з тим, що після проведених ПЛР-тестів, які проводилися 7, 8, 9 вересня, прийшла відповідь, і на сьогоднішній день, на вчорашній день було 32 хворих, які захворіли на COVID, мають офіційне підтвердження тестом ПЛР. Яка причина цьому? Причина є одна, враховуючи, що я лікар, в принципі, я розумію ту дану ситуацію, але суть полягає в тому, що люди ослабилися з карантином, люди стають менше дотримуватися карантину, ігнорують масками, відповідно, обробка рук. В безлюдних місцях, де є велике скупчення людей, не вдівають відповідно маски. І аналізуючи це, я рахую, що це і привело до того, що збільшилася кількість хворих на ковід на сьогоднішній день. Чи на Бродівщині є профільна лікарня з лікування ковід? На сьогоднішній день профільної лікарні в нас по ковіду немає, але зусиллями адміністрації лікарні в нас є інфекційне відділення, на базі якого було відкрито 20 ліжок, де хворих з підозрою на ковід лікують. Це є переважно легкий перебіг. Є підведені в інфекційному відділенні кисневі точки, відповідно, ще додатково додають кисневі точки. І, в принципі, надається допомога легким середньої важкості. При підозрі погіршенні стану хворих, відповідно, таких госпіталізують вже в профільній лікарні. Це є Кам'янка-Бузька, Львів, Винники на сьогоднішній день і Бузька лікарня, та якби по останніх даних, приймає ковідних хворих. Але люди на ентузіазмі працюють, медсестри, лікарі працюють, надають медичну допомогу хворим. Ну, власне, я чому спитала, тому що Бродівщина – один з найвіддаленіших районів, до Львова з Бродів, 70 кілометрів вести хворого. Так, як ви гадаєте, чи була би доцільність відкрити профільну лікарню для ковід? По-перше, в нас в Бродах на сьогоднішній день були створені мобільні бригади ковідні. Це в нас є первинна ланка і вторинна ланка. Відповідно, сімейні лікарі проявили ініціативу і разом з адміністрацією було впроваджено мобільні бригади, деякі виїжджають на виклики до хворих, де проводять тести ПЛР, беруть відповідні маски. Вони оснащені, мають відповідні костюми, рукавички, щитки, окуляри, ну, що відповідає всім санітарно-гігієнічним вимогам. Поряд з тим, у нас є швидка медична допомога, яка відноситься до львівського закладу, але також була створена мобільна бригада ковідна, коли пацієнт, хворий, звертається на швидку допомогу, оцінивши його стан. Ми тепер не чекаємо, що має приїхати бригада з Бузька, чи з Кам'янка-Бузьки, чи з Львова, щоб забрати того хворого. Ми самі організовуємо і, відповідно, швидка допомога наша, місцева, їде за такими хворими, вдіта, відповідно, в костюми, в маски, є захищені і доставляють хворих таких, відповідно, вже по стану, загальному стану хворого, чи в місто Львів, чи в Бузьк, чи навіть наше інфекційне відділення. Я зрозуміла, пане Мирославе, я би хотіла спитати за стан медиків, фізичний, психоемоційний, тому що я бачу у вас знак на носі і на щоках від маски, від щитка, і я собі розумію, в яких умовах вам доводиться працювати вже не один місяць, а ви ще й хірург, мабуть, проводите планові операції. Як, наскільки складно зараз взагалі медикам в цей час, тому що від березня вже в нас триває. Так, ми знаємо, що з 12 березня в нашій державі був введений карантин, і відповідно тому всьому на сьогоднішній день, я ще раз наголошую, що Бродівський район є в помаранчевій зоні, відповідно, згідно стандартів, на сьогоднішній день обмежено оперативні втручання.
це для цього, щоб дійсно ургентну допомогу медичну ми надаємо. Це вже не впливає дана ситуація, чи помаранчева зона, чи не помаранчева зона. Ургентна допомога надається в повному об'ємі, а планові хворі після проведення ІФА-аналізу чи інколи ІПЛР в плановому порядку таких хворих ми оперуємо. Хворих в плановому порядку без обстеження на ПЛР і ІФА на сьогоднішній день ми не проводимо. На рахунок медиків, так, на сьогоднішній день, аналізуючи ту ситуацію в районі, протягом даного періоду від березня місяця і по сьогоднішній день є, налічується приблизно 40 медичних працівників. Є у нас приблизно 40 медичних працівників, які хворіють і деякі вже і перехворіли. В принципі, суть полягає в тому, що люди на сьогоднішній день стараються віднестися з розумінням до пацієнтів. Вони, відповідно, працюють в тих відділеннях, де лежать ті хворі, хоч вони є на сьогоднішній день забезпечені всім належним для надання медичної допомоги. Ясно, що і не вистачає, але завдяки волонтерам, завдяки небайдужим людям нам багато чого в лікарні помогли оснастити, забезпечити і респіраторами, і масками. І, відповідно, люди на сьогоднішній день захищені. Ну, ясно би хотілося краще, але ми мусимо змиритися з тим. Я думаю, що про нас дбають. У нас є часткове і з державного бюджету дещо закуплено, але я ще раз наголошую, що волонтери, небайдужі люди – і навіть на сьогоднішній день, в час виборчих тих дебатів, які мають бути місцеві, відповідно, є партії, які приймають активну участь, які дійсно нас захищають, медиків. За це ми дуже їм вдячні. Слава Богу. Як ви спостерігаєте зараз, як перетікає коронавірус? Як люди хворіють? Чи складні форми є, чи навпаки легший перебіг? Як у нас це відбувається? Ну, на сьогоднішній останній час ми бачимо, що все ж таки хвороба протікає бурно і дає багато ускладнень, що на сьогоднішній день і наголошує те, що протягом всього періоду з Бродівського району 12 чоловік вже є померли. Це є люди, які мали важку супутню патологію, цукрові діабети, гіпертонію. Ну, це ми розуміємо, що переважно старший вік, є і вік і 60 років, є різні, але причиною цього є, що люди мають багато супутньої патології, відповідно, перебіг є важчий, який ускладнюється двобічними переважно пневмоніями. І далі в подальшому хворі переводяться на штучну вентиляцію легень. Ну і відповідно приводить до цих нещасних випадків. Так, дійсно, на сьогоднішній день ми бачимо, що є прогресування, але я ще раз наголошую, це заключається в тому, що не дотримується правил носіння ні маски, ні, ну, люди ослабились на сьогоднішній день. Це видно зразу, що не так воно, як би мало би бути. От ви фахівець, а багато є різної інформації в інтернеті про те, що маска не захищає, що не потрібно носити маски. Є різні такі от пропагандистські, навіть, я би сказала, ну, новини закидають. Яка ваша думка особисто ваша? Що можливо робити, щоб все ж таки не заразитися, бо якщо заразитися, то в легкій формі перенести цю хворобу? Моя особиста думка полягає в тому, що маску хтось це придумав, і вона, відповідно, захищає людей, але ми на сьогоднішній день бачимо різні маски, ми бачимо, які вони згідно тих всіх стандартів, які мають бути на сьогоднішній день маски. Бо ми знаємо, що в час пандемії, коли почалася, в нас маски були в достатній кількості, а був такий період, що не було, відповідно, шили відповідні підприємства, вони ніяким стандартам, ГОСТам не відповідають. Стандартна хірургічна маска, вона на 2-3 години захищає людину. Але далі питання стоїть в тому, що дані маски треба що 2-3 години міняти. Ну, відповідно, частково нам, ще раз говорю, що нам спонсори, ну, волонтери понадавали, відповідно, і політичні партії нам понадавали.
вони все ж таки, як би не було, грають важливу роль. Це є захист. Ми знаємо, що шлях передачі – це є повітряно-крапельний. І коли люди контактують з даними пацієнтами, відповідно, можуть заразитися. Як відбувається ситуація з тестуванням на Бродівщині? Чи достатньо лабораторій роблять тести, де можна здати на ПРЛ-тест чи ІФА пройти? Значить, з березня місяця на відділенні переливання крові, на базі відділення переливання крові адміністрацією лікарні було розгорнуто відділення, де проводять забір на ПЛР. Відповідно, суть полягає в чому, що понеділок, вівторок, середа і четвер зранку з 9 години до максимум до 11 години проводиться забір аналізів, це є посів з носоглотки і ротоглотки. Відповідно, в нас є лікар-вірусолог, мікробіолог, який проводить дану ту процедуру. Відповідно, готуються певні документи і відправляється в місто Львів, в обласний оцей центр, де проводять обстеження на ПЛР. З 16 червня завдяки райдержадміністрації, районній раді, спільними зусиллями було придбано нашу бродівську КНП апарат ІФА. В принципі, на сьогоднішній день проведено 2056 обстежень апаратом ІФА. Це є імуноглобулін М і імуноглобулін G. Відповідно, в подальшому, коли є збільшені показники імуноглобуліну М більше 1,1, тоді проводилися і тести ще додатково ПЛР. В принципі, що в нас такого нового? Завдяки міській раді, районній раді, райдержадміністрації було селищними радами, були виділені кошти. Нас в лікарню було придбано апарат штучної вентиляції легень «Гамільтон», де було проведено навчання з лікарями, анестезіологами, і відповідно він у нас функціонує, і хворі, ну, вже і навіть деякі перебували на даних на даному апараті. І вдалося врятувати життя завдяки цьому? Ну, так, було завдяки цьому було врятовано. Я ще раз кажу, це є і міська рада, і районна рада, і райдержадміністрація цей. Також поряд з тим, завдяки райдержадміністрації і небайдужим селищним головам були виділені кошти додаткові, і також було придбано цифровий рентген-апарат. Це є, вартість його десь 3 мільйона. От, і було придбано, і він на сьогоднішній день у нас є апарат. Де це можна зробити КТ і побачити, чи немає цієї пневмонії? Ні, КТ на сьогоднішній день ми не маємо. Ми плануємо з часом придбати КТ. Не знаємо, як ми це придбаємо, тому що наша лікарня не є лікарня інтенсивного лікування, бо ж лікарня інтенсивного лікування рахується лікарня в місті Буську. Але ще раз кажу, що небайдужі люди стараються любими методами, і відповідно і депутат Верховної Ради активну участь бере для того, щоб ми все ж таки поставили комп'ютерний томограф, який дає змогу лікувати і заробляти кошти для нашого закладу. Протягом даного періоду в нас було зроблено 1020 приблизно тестів ПЛР. На сьогоднішній день є 204 хворих офіційних, які є зареєстровані. Чого так мало? Тому що в нас здають ПЛР люди, які мають середню важкість перебігу. Їх скеровують на 5-7 день, роблять тест ПЛР. Коли є тест позитивний, вони лікуються, в принципі, через 10 днів повторно ще раз здають.
І воно нашаровується, того воно і не співпадає, що, наприклад, там 1020 приблизно зроблено тестів ПЛР, а на сьогоднішній день тільки є 204 хворих. Розумієте, в чому? Яка завантаженість ліжок в інфекційному відділенні? Чи багато лежачих, чи багато людей потребують госпіталізації, чи все ж таки більшість населення хворіє вдома, приймає лікування за призначенням сімейного лікаря? Перш за все, я хочу подякувати всім сімейним лікарям. В нас, в нашому закладі є 17 сімейних лікарів. От, вони є перші на сторожі по наданню медичної допомоги. Суть полягає в тому, що ми знаємо, що телефонують, звертаються до них. Легкі випадки – це коли там збирають анамнез по телефоні, говорять, що там температура незначна, ломота, слабість. Відповідно, лікар оцінює загальний стан, ну і сам пацієнт відповідно доповідає. Після того назначають по телефоні лікування. Ну, вже середньої важкості хворі, які є, відповідно, в нас є за рахунок первинної ланки було придбано 2 автомобілі. Є створена мобільна бригада, яка в складі лікаря і медсестри їдуть на виклик, оглядають даного пацієнта, якщо вже при потребі буде, от відповідно, і вже в подальшому рішають, чи він лишається вдома на лікуванні, і чи його відправляють, десь скеровують відповідно в певний медичний заклад. Ну, на сьогоднішній день інфекційне відділення нашої лікарні розраховане є на 20 ліжок. Ще раз наголошую, є точки з киснем, хворим доставляють кисень, вони, в принципі, середньої важкості. При, відповідно, є медперсонал, який круглодобово слідкує за тими хворими. От, і, відповідно, все медичне забезпечення частково є. Не можу сказати, що в повному об'ємі, але все ж таки є часткове забезпечення. Поряд з тим, що ще таке, це люди працюють на ентузіазмі. Ті самі медсестри, ті самі лікарі, які працюють в інфекційному відділенні, відповідно, враховуючи те, що ми є не ковідна лікарня, оплата нам, я думаю, що 300%, так як держава нам говорила, на сьогоднішній день немає. Але все ж таки ми вишукуємо якісь резерви для того, щоб людям все ж таки заплатити за ту таку нелегку працю на сьогоднішній день. Ну, власне, ви вже відповіли на це питання, яке я хотіла задати, тому що справді влада обіцяла доплати 300% для медиків, які працюють з ковідом, але зараз, мені здається, всі медики вже працюють з ковідом. Тут же навіть градації проводити такої особливо. Ну, я з вами згідний, бо ми кожен наражаємося, ми не знаємо, хто, який хворий, як, що. В принципі, в нас в Бродах є санепідемстанція, яка відповідно контролює даний процес, є керівник, який за це відповідає, і в принципі є спільні засідання комісій, де вирішують, як, що, і які нам доводять до відома, що в нас, яка є на сьогоднішній день ситуація. Ну що ж, пане Бориславе, я вам дякую за це інтерв'ю, дякую, що завітали до нас з Бродівщини, розказали, яка ситуація з коронавірусом в районі. Мирослав Тимось, лікар-хірург, голова профкому Бродівської центральної районної лікарні, гість нашої студії. Це інформаційний день на 5-му каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.